Я зараз тут прямую в наряд. У мене, не знаю, щось таке всередині, що десь зараз десь щось прилетить, десь зараз може бути постріл. Страшно, я не можу до цього привикнути, що тут не стріляють, немає таких бойових дій. В 21-му році вирішив написати рапорт для переведення в зону ООС. Пройшло після написання рапорту тижні два, і я поїхав в перший прикордонний загін, місто Маріуполь. Хотілося свій вклад вложити в державу, для захисту держави. 24 числа ночі мене жінка будить в 3 часа ночі, каже, дивись, там на передовій все світиться, все вибухи сіяє. Я вийшов на балкон, глянув і тоді поняв, що почалася війна. І буквально через півгодини до мене подзвонив начальник, сказав прибувати на відділ, всі збираємося і видвигаємося на оборону та охорону міста Волноваха. Ми виїхали своїм підрозділом туди, зайняли оборону на краю Волновахи. Це був ЖД район. Там був старий гуртожиток, і ми в ньому зайняли оборону. Було дуже страшно. Взриви, гради. Перший раз побачив, як помирають люди. Перший раз стріляв в людину. Було дуже тяжко. Але, як сказали, або ти, або тебе. Як ми приїхали на захист Волновахи, ще Волноваха була ціла. Будинки були цілі, не розбиті. Потім буквально пройшло дня 4-5. Це було жах, що зробилося з містом. Місто було розвалене, розбомблене. Будинки всі горіли. Багато дуже постраждало гражданських людей, військових. Там був розв'язочний узол ЖД. Їм він був самий головний. І вони там його тримали. Ми їх вибивали туди. 6 березня два наших бійця вийшло на патруль по місту в розвідку. І пам'ятаю крик. Один прибігає, каже, нас ранило. Його ранило осколками. А де другий, каже, він там десь залишився, я не можу його знайти. І ми всі всією групою побігли його шукати. Найшли, він лежав біля дома, поранений, його посікло осколками. Ми його забрали, витягнули туди, погрузили в машину, і наш водій їх вивіз за територію Волновахи, там передали на швидку медичну допомогу. Пройшло 2 години, спостереження кричить, танк на 3 часа, 200 метрів, ми прийняли бій. На нас тоді поїхали танки, БМП і піхота Російської Федерації. Піхоту ми відсікли, я з першого поверха спустився в підвал, щоб взяти патрони і РПГ, щоб зробити вистріл по танку. Я взяв, піднімаюся, стояв наш замполіт, він пропускав з підвала, щоб всі вибігали. Я пам'ятаю, вибігали з підвала, я пам'ятаю вспишку, взрив. І далі мене відкинули, очі осколками заліпили, я нічого не бачу, я повзу, просто повзу на руках. І потім ще один взрив. Я думав, все, не вижив вже після цього. Потім, пам'ятаю, мене хтось за бронежилет тяне. Це був мій начальник застави. Давай надавати першу медичну допомогу. Я не чувствував ніг. Я нічого не бачив, я думав, що мені відірвало ноги. Начальник каже, що все добре, ти головою вдарився. Успокоювали мене. Насправді, в мене в голові були 4 осколки. Мене перемотали. Хлопці прийняли бій. Почалась ніч. Хлопці кажуть, ми тебе будемо спускати в підвал під обстрілами. А сама будівля обстрілювалася мінометами, артилерією і стрілецькою зброєю. В підвалі я ще пробув близько суток до 7 числа. Я вже думав, не вижив я, нема надії, нас ніхто не забере. Але буквально 7 березня в годині 11 ранку кричать, що підійшли наші Збройні Сили. І почали нас витягувати. Мене виносять з підвала, несуть до 2 кілометрів на руках під обстрілами. Положили мене, пам'ятаю, на танк, і я відключився. Прокинувся я вже за містом Волноваха в швидкій кареті. Мене евакуювали в місто Курахово, потім в Покровськ, а в Дніпрі вже зробили першу операцію. Зробили пересадку кожі на обличчі і подіставали всі осколки, які були. І тільки на третій день я почував біль, що мені щось почало боліти. Такий в крові був адреналін, просто не відчував болі. В Дніпрі пробув до 10 числа і 10 березня мене відправили на лікування в госпіталь. Там я пройшов лікування і після цього обстеження показало, що я виздоровів, все, можу далі проходити військову службу. Я вирішив на Краматорськ, дуже страшно другий раз їхати після поранення. Але що ж було робити? Я ж хлопців не покину, поїду до їх. 1,5 місяці там провів. Обстріли були, прильоти. Артилерія, гради. Після цього нас відправили на ротацію в місто Черкаси. І в місті Черкаси я написав рапорт для переведення у зв'язку з пораненням та сімейними обставинами. У мене жінка була вагітна. І вона знаходилася під час цих обстрілів, вона була в місті
в селищі Новотроїцькому, ну, тому що я її не міг туди забрати, тому що були постійні обстріли. Вона з 24 лютого по 11 березня знаходилась там під обстрілами. Червоний хрест подзвонив. Жінку мене забрали. Буквально через 3 години там вже зайшли російські війська. Думати завжди треба про сім'ю. Сім'я – це головне. Син у мене скоро родиться в серпні місяці. Це поки що для мене саме головне. Я саме більше за це переживаю, щоб родився здоровим. Думати, що все завжди буде добре, що ти повинен повернутися додому, до батьків, до сім'ї живим. Нам треба вперед і вперед. Давити. Ми стільки людей втратили, і військових, і цивільних, стільки міст було знищено. І треба йти до кінця.